Джо Байден погодився на більш жорстку міграційну політику в обмін на ухвалення допомоги Україні і Ізраїлю. Про це пише Wall Street Journal. Угода, яка розробляється в Сенаті, обмежить можливість мігрантів просити притулок на південному кордоні. Це одна з умов, які висували республіканці, з якими демократам не вдалося дійти компромісу минулого року. У Wall Street Journal зазначили, що готовність Байдена вести переговори з республіканцями демонструє те, чого побоювались демократи, а саме піти на поступки республіканцям на тлі падіння його рейтингів. Мова йдеться про опитування, яке проводило CBS News на початку цього місяця. Майже 70% респондентів заявили, що не схвалюють міграційну політику Байдена і вважають її надто м'якою.